Загір, вилітовий сокіл, а й захуторе каже, вилітало два, та й один одиного же братом називав. Ой, ти, брат, сокіл, високо літав, та й високо літав, що ж ти там видав? Ой, видав, видав, зелене жито, та й зелене жито, житом парняве бито. Там парняве бито, нити перечки, та поросла трава, каже, крізь реберечка. Не знаю, далі чи не мов.